Сьогодні вранці відновили свою роботу у звичайному режимі два КПП, які були закриті наказом уряду Угорщини з 1 по 31 липня для подорожуючих та транспорту. Скористатися ними могли лише ті, хто їхав для безкоштовної вакцинації проти коронавірусу. Мобільні пункти щеплення розташовані одразу на КПП з угорської сторони. Сьогодні вранці угорська сторона відновила пропуск осіб та транспортних засобів через пункти пропуску Лоня та Барабаш. Просимо громадян, які планують перетинати кордон з Угорщиною, врахувати, що пропуск здійснюється в пункті пропуску Косино-Барабаш щодня з 8 до 20.00 за київським часом та в пункті пропуску Дзвінкове-Лоня з 8.00 до 19.00 за київським часом. Робота пунктів пропуску з угорського боку не припинялася. Нагадаємо, що раніше угорська сторона повідомляла, що можливість перетнути вказані пункти пропуску тимчасово обмежувалася.